Вітаю! На телеканалі «Сфера» новини Рівненщини за тиждень. Ми говоримо про найголовніші події останніх 7 днів. З 13 травня рівняни, домівки яких обслуговує теплотрансервіс, без гарячої води. Офіційна причина – повномасштабні відновлювально-ремонтні роботи на теплотрасах і в котельнях. Більше пощастило тим споживачам, кого обслуговує ЕСКО «Рівне» та «Рівне теплоенерго». Ці підприємства ще мають ліміти газу, тому певний час постачатимуть гарячу воду. Втім, відключення, як повідомив очільник міста Володимир Хомко, неминуче. Далі – пряма мова. По ЕСКО взагалі питань немає, тому що ЕСКО є ліміти. По Рівне теплоенерго боремося за те, щоб ті ліміти були якнайдовше. В будь-якому разі ми б відключали. Все залежить від того, чи будуть у нас ліміти чи ні, настільки буде відключено. Зараз конкретно сказати не можу. Це по всій Україні. Свята у місцях позбавлення волі. Нещодавно волонтери християнської місії відвідали в'язнів Катеринівської колонії. Живе спілкування та віра в те, що все можна змінити на краще, об'єднали людей під час свята. Про результати теплої зустрічі – далі у сюжеті. Замість того, щоб відзначати травневі свята з рідними, вони їдуть до місць позбавлення волі. Причина проста – на цих людей там чекають. У Катеринівській колонії нині перебуває понад 1000 ув'язнених. У кожного своя історія, свій душевний тягар. Проте під час таких зустрічей в очах цих позбавлених волі людей зароджується вогник віри та надії. Біля 15 років ми відвідуємо ці заклади, це тюрми Рівненщини. І я хочу сказати, що це ж така гарна традиція – свята відсвяткувати в тюрмі. І тому, коли ми дзвонимо своїм дружинам додому, ми кажемо, все, ми вже звільнились, їдемо додому, вони раді нас зустрічати. Це Дубно, це Катеринівка, це Городище, це інші заклади. У Катеринівській колонії християнські місіонери влаштували справжній святковий концерт. Організатори кажуть, це було душевно, можна навіть сказати, по-сімейному. Засуджених не треба було заганяти на цей концерт. Вони просто відкрили двері. І прийшло більше, ніж півзала. Людей, яким було просто цікаво зустріти з віруючими людьми, побувати на концерті, послухати Слово Боже. Тобто це показник, що в людей там за рішиткою є ця жажда Слова Божого. Вони прагнуть цього спілкування. Загалом, за час такої духовно-просвітницької роботи місіонерам вдалося допомогти багатьом ув'язненим. Насамперед, конструктивними порадами щодо того, як перебороти життєві труднощі за ґратами, так і рекомендаціями до адаптації в соціумі на волі. Вони вже навіть не рахують, не ведуть статистику таких врятованих. Їм лише приємно бачити усміхнені обличчя та спостерігати, як зароджується вогонь віри в очах. Я вражений, коли хлопці підходять, просто тебе обнімають, яких людей, яких я особисто не знаю. Просто дякую, що хтось до них їде безкорисно і несе їм це світло, цю правду і все, що ми привезли з собою, музику, настрій, ну і молитву. Тим більше, коли священиків ми привозимо, за них моляться, їх благословляють. Для них це дуже їх підбадьорює і вони все краще і краще якби чекають скоріше, щоб вийти і прийти додому. Волонтери християнської місії кажуть, кожен заслуговує на шанс і надію на прощення та віру. Що любов може здолати усе. Ірина Мороз, Вадим Дроздюк, випуск новин. До Луцька на гостину. З нагоди відкриття туристичного сезону рівнян запросили відвідати обласний центр Волині та здійснити подорож у часі – від сьогодення до минулого. Детальніше про те, які заходи можна буде відвідати та чи бачать лучани майбутнє у спільних проєктах із нашим містом, дізнавалась Галина Кобилянська. Із користю провести свій час, відпочити та дізнатись про культурно-мистецький потенціал Луцька, а також насолодитися атмосферою старого міста з нагоди відкриття туристичного сезону, запрошують рівнян представники Луцької міської ради. Про культурно-просвітницькі заходи, які заплановані на 18 та 19 травня, вони сьогодні розповіли і у Рівному. Відкриття туристичного сезону – це така, скажімо, цукерочка в гарній обгорці. А те, що її наповнює, це ті фестивалі, які відбуваються у нас протягом року. Я сподіваюся, що вони смакуватимуть усім, і смаки їхні відповідатимуть, в принципі, кожній цільовій аудиторії. Отож, у Луцьк варто їхати практично кожного місяця, тому що кожних вихідних можна застати різноманітні культурні мистецькі події. Зокрема, на гостей міста очікують різноманітні екскурсії, конкурси, майстер-класи, а також низка цікавих заходів, серед яких і всеукраїнський фестиваль «Вишиті обереги єднання».
Детальніше із програмою відкриття туристичного сезону можна буде ознайомитися на сайті visitlutsk.com. Окрім цього, спеціально для туристів на центральній площі міста буде розміщений і інформаційний стенд, за допомогою якого кожен зможе обрати те дійство, яке йому до вподоби. Саме в цей день вперше в місті Луцьку таких три музеї, як музей аптеки, музей військової техніки і українського війська, а також музей історії Луцького братства, не тільки гостинно відкриють свої двері, але вони відійдуть від свого звичного робочого графіку і будуть працювати до 10 години. Але крім того, вечірня програма буде насичена і така, яка ще ніколи не була. Саме, наприклад, у музеї аптеці будуть проходити дивовижні експерименти, на шоу буде і козацьке дійство, і рицарські турніри. І в музеї історії Луцького братства саме в цей день охочі зможуть пройти по святу у братчики. Організатори запевняють, ніякої конкуренції між нашими містами і бути не може. Навпаки, сьогодні у планах створити спільний бренд Великої Волині. В рамках бренду Великої Волині ми хочемо тісно об'єднатися з Рівнем, тому що насправді, якщо у нас є Луцький замок, так, пам'ятка архітектури 14 століття, то, наприклад, у нас немає музею бурштину. Для туриста, якого ми будемо приваблювати до Луцька, ми б залюбки пропонували відвідати і Рівненщину також. Не тільки місто Рівне, але всю Рівненщину з її і природніми, і архітектурними багатствами. Тому ми не є конкурентами, і ми хочемо дійсно співпрацювати з створити цей великий бренд, бо бренд Великої Волині може стати на противагу, наприклад, бренду Галичини чи бренду Поділля. Зокрема, у рамках відкриття туристичного сезону у Луцьку прийде чимало цікавих заходів, які, на глибоке переконання організаторів, не зможуть залишити байдужим жодного туриста. Галина Кобилянська, Вадим Друздюк, випуск новин. Нагадаю, ви дивитесь підсумковий випуск новин Рівненщини за тиждень. Продовжуємо далі. Час творити добро. У Рівному стартував 18-й благодійний марафон «З вірою у майбутнє», який вже традиційно організовує Рівненський палац дітей та молоді. Проект покликаний допомогти як талановитій молоді ПДМО, так і хворі малечі. Фінансово та, найголовніше, морально насамперед планують підтримати тих маленьких рівнян, які в своєму житті вже встигли зазнати чимало горя. Це і онкохворі, ВІЛ-інфіковані та хворі на сухоти дітки. Триватиме марафон впродовж 9 днів. Із вірою у добро та щасливе майбутнє його офіційно відкрили 6 марафонців, випустивши в небо білих голубів. Спостерігала Юлія Бублей. Він танцює з першого класу. І Рівненський палац дітей та молоді для нього як рідний дім. Іван Барабаш – один із 6 везунчиків, хто цьогоріч став учасником благодійного марафону «З вірою у майбутнє». Хлопчик розповідає, його ця звістка приємно шокувала. Ну, звісно, це дуже приємно. Ну, я був також радий і за інших марафонців. І самому було дуже надзвичайно приємно, що мене саме обрали. Тим більше, аніж Іван, участі у марафоні радіє його матуся. Пані Світлана розповідає, коли дізналася, що обрали її сина, мало не зомліла від щастя. Я здивувалася і одночасно зраділа. Зраділа за нього, що моє дитя помічене, як талановита дитина. Такі заходи несуть виховний аспект, в першу чергу. І вони виховують у дітей милосердя, доброту. І учасники марафону, марафонці самі, вони впевнені в тому, що поряд з ними до палацу ходять діти, які в будь-який момент можуть простягнути руку допомоги. Простягнути руку допомоги тим, хто цього потребує, планує і Іван. Хлопчик по секрету нам розповів, що усі кошти, які отримає після благодійного марафону, він хоче віддати у сирітський притулок. Щоправда, до якого наразі не визначився. Я перш за все хочу дбати про інших людей. Я, мабуть, думаю, що все-таки ці гроші я надам благодійності. Я хочу їх віддати дітям, які, ну, дітям-сиротам і інтернатам. Куди витрачатимуть марафонці гроші, організатори проекту втручатися не будуть. Кажуть, головне, щоб ці діти відчули, що вони потрібні і що їхні таланти оцінили. Зокрема, цьогоріч, розповідає директор ПДМу Ірина Первушевська, благодійний марафон набуде чималого розмаху. За 9 днів планують провести близько сотні різноманітних творчих заходів. Ми плануємо нові акції, нові заходи, нові концерти, нових гостей плануємо для того, щоб обновити не тільки зміст, але й обновити якимось чином
форму проведення, формат проведення. В цьому році в рамках марафону ми проводимо ювілеї, два ювілеї. Святкуємо 30-річчя Віснянки і 20-річчя школи інтелектуальних ігор. В цьому році, як ніколи, буде дуже багато міжнародних акцій. Підтримує благодійний марафон і міська влада. Зокрема, на відкриття приїхав головний освітянин Рівного Василь Харковець. Він радіє, що у нашому місті є стільки небайдужих людей, які готові допомогти іншим. В цьому році благодійний марафон пов'язаний із дітьми, які потребують цього. В даному випадку це діти з особливої дитини, діти з обласної лікарні і діти, які на даний момент перебувають і потребують нашої допомоги, тому що в них є онкозахворювання. Стартував благодійний марафон символічно. З вірою у майбутнє та добро шестеро марафонців випустили у небо білих голубів. Голубів у небесну височинь вихованці ПДМу провели оплесками та танцями. Неочікувано для всіх присутніх, просто посеред майданчику малеча закружляла у танку і подарувала море позитиву та емоцій. Юлія Бублей, Віталій Гудилко, випуск новин. Польська спідвейна ліга для рівнян закінчилась. Команда «Мір» знялася із цих змагань. Як повідомляє польський портал, відповідну заяву на адресу Центральної комісії спідвею надіслав президент клубу Сергій Пелешок. У своєму листі він наголосив, що клуб ухвалив це рішення із фінансових причин. Нагадаємо, що цього сезону рівненська команда взяла участь лише у трьох гонках польської ліги, поступившись в усіх матчах із розгромними рахунками. З новою виставою завітали до Рівного актори Житомирського обласного академічного художньо-драматичного театру імені Івана Кочерги. Цього разу на підмостках Рівненського драмтеатру вони представлять глядачу не зовсім звичну інтерпретацію «Украденого щастя» за мотивами п'єси Івана Франка. Драму у стилі етномодерн поставила заслужений діяч мистецтв України Наталія Тімошкіна. Режисер навмисно залишає поза увагою усі побутові моменти п'єси і робить ставку виключно на психологію людських почуттів. Справді, сучасний погляд на українську класику довершує музика етногурту «Даха Браха», яка і супроводжуватиме дійство. Мені здається, що вистава у нас вийшла така сучасна. Вона вже йде рік на нашій сцені, і глядач, молодий глядач, йде задоволенням, і задоволенням дивиться цю виставу. Я нісколько не преувеличиваю. От. В этом спектакле использована музыка мною любимой группы, которая работает в жанре этно-хаус. Это группа «Даха Браха». Вот. И полностью вся музыкальная фактура идет на этой, на их музыке. Вот. Работа непростая. Вот. Очень интересное, как мне кажется, пластическое решение. Насыщенность эта психологичная, она, звичайно, вытягнула из нас все силы, которые только были. І вже коли ми в цьому сезоні вийшли і почали грати в цьому сезоні цю виставу, я кажу Наталі Миколаївні, боже, з яким кайфом можна зараз грати, коли вже відпочив, і можна отак витратити всі сили, які є. Тому що, звичайно, вистава складна була, але тим не менше, не дивлячись на цю складність, це такий акторський кайф мати такий матеріал, такі ролі, таку благодатну режисуру для актора. Лише чверть години знадобилося міським управлінцям, аби вирішити низку питань під час чергового засідання міськвиконкому. Дискусія розгорілася лише навколо двох – преміювання та надання дозволу на продовження роботи декількох розважальних закладів міста. У чому вся суть? Знають наші журналісти. Розпочалося засідання міськвиконкому із приємного. Зокрема, головний фінансист міста Віктор Шульга повідомив про перевиконання бюджету Рівного за перший квартал. Понад план отримано 7 мільйонів 540,4 тисячі гривень. Основне джерело перевиконання – це у нас податок на доходи фізичних осіб,
на 3,3 мільйона або 4,8%. І податок на прибуток підприємств комунальної власності на 4 мільйони 51 тисячі. Втім, на жаль, цих коштів рівняни так і не побачать. Очільник міста Володимир Хомко каже, вони попрямують до столиці. Є одна обставина. Оскільки держава хронічно, особливо в останні роки, недофінансовує делеговані повноваження, то 30 мільйонів своїх грошей ми вже віддали на делеговані повноваження, які нам повинна дати держава. Оскільки останніх 2 місяці не закрито державним бюджетом фінансування делегованих повноважень, то весь наш, все наше перевиконання піде на закриття цих повноважень, які повинна виконати держава. Не обійшли увагою і новостворений інформаційно-інноваційний центр для вчителів. Начальник управління освіти Рівненського міськвиконкому Василь Харковець пообіцяв, незабаром його вже відкриють. Нині туди закупили практично все необхідне. Закуплено 12 персональних комп'ютерів, 9 ноутбуків, сервер, окремі 3 інтерактивних мобільних комплекси, проєктори. Крім того, вже давно вистражданий так званий видавничий центр, який вже мають всі районні центри. Це різограф, багатофункціональний пристрій, фотокамера, ламінатор, брошурувач, різак і мультимедійний сервер. Дали добро міські управлінці і на святкування випускних вечорів аж до 6-ї години ранку. Втім, це стосується лише тих кафе, які розміщені осторонь житлових будинків. Що ж стосується надання дозволу на продовження роботи закладів суб'єктам підприємницької діяльності, то їх отримали одиниці. Решту претендентів забракувала податкова інспекція. Податкова інспекція надала свої відповідні зауваження до 2 суб'єктів підприємства. По одному суб'єкту підприємницької діяльності, який має власником є пивбару, надає послуги пивбару, один працюючий. Ну не може один працюючий обслуговувати бар. По-другому, значить, який має відношення до ресторану, суб'єкт підприємницької діяльності і заробітна плата, якого нижче мінімальна. Незначна суперечка виникла і у питанні преміювання. У словесний конфлікт з міським головою паном Хомком вступив Андрій Бортнік. Його цікавило, за яким принципом нараховується премія. Проте перепалка між управлінцями тривала недовго. Зрештою, Бортніков поступився. Надбавку до зарплатні отримали 5 чиновників. Юлія Бублей, Віталій Гудилко, випуск новин. Літо цьогоріч буде спекотним, попереджають синоптики, тому рятувальники уже готуються до пожеженебезпечного періоду у лісових масивах та на торфовищах. Також попереду відкриття купального сезону, тож про що потрібно пам'ятати, аби уберегти себе та природне середовище від лиха, розповіли у Головному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій у Рівненській області під час прес-конференції. Життя 48 осіб минулоріч забрала вода. І новий купальний сезон теж не обійшовся без трагедій. З початку травня на водних об'єктах вже загинуло 6 краян. Аби вберегти людей від біди, рятувальники знову нагадують основні правила безпечного відпочинку на водоймі. Головне, кажуть, купатися в спеціально відведених місцях і, ясна річ, на тверезу голову. Якщо купатися, значить купатися в пристосованих місцях. Якщо купаються діти, то дітей треба контролювати. Якщо людина в чомусь вона не уверена, значить вона не повинна лізти в воду. Вона повинна залишити на березі когось, хто буде контролювати. Це літо, прогнозують синоптики, буде спекотним, тож пожежники вже готуються до небезпечного палкового сезону. Цьогоріч на Рівненщині вже спалахнуло 4 пожежі, тому на сьогоднішній день надзвичайники спільно з управлінням лісового господарства моніторять ситуацію в області. Торф'яні пожежі – це ще одна підступна загроза цього сезону, адже через спекотну погоду на торфовищах може виникнути навіть самозаймання у зоні особливого ризику північні райони області. Коли йде загоряння на торфополі, вигорає мінімум 5-10 сантиметрів торфу і пожежа ліквідовується за залученням наших сил та засобів, а також районної ланки цивільного захисту, де відбуваються випадки цих торф'яних пожеж. Тому в першу чергу, згідно програми, яка у нас є затверджена головою обласної адміністрації на 2011-2016 роки, там розписані всі заходи перед пожежно-безпечним періодом, хто чим займається, які виконує заходи. Саме під час весняно-польових робіт краяни найбільше ризикують знайти вибухонебезпечне відлуння Другої світової війни, попереджають рятувальники. На сьогоднішній день піротехніки вже знешкодили 29 снарядів, 19 гранат, 3 авіабомби, 2 мінометні та 1 інженерну міни. На щастя, обійшлося без вибухів. До речі, обстежити
перевірити свою житлову територію на наявність вибухонебезпечних предметів, можна, звернувшись у службу з надзвичайних ситуацій. Така послуга платна, але не надто дорога, запевняють в управлінні. І, до речі, з подібних 10 перевірок у половині випадків знаходили боєприпаси. Загалом, напередодні спекотного літнього сезону рятувальники вкотре просять жителів області дотримуватись основних правил пожежної безпеки, аби людська недбалість не стала причиною жахливої трагедії. Ірина Мороз, Вадим Дроздюк, випуск новин. Нагадаю, ви дивитесь підсумковий випуск новин Рівненщини за тиждень. Продовжуємо далі. Результати акції «Чисте повітря», яка проходила з 22 квітня по 10 травня, 15 травня оприлюднили у Рівненському обласному центрі з гідрометеорології. Протягом 10 днів у 6 точках міста відбиралися проби атмосферного повітря. За словами начальника центру Богдана Масовця, при аналізі даних спостережень виявлено, що найбільш забрудненим є повітря на вулицях Рівного з інтенсивним рухом автотранспорту. А ось в умовно чистих зонах нашого міста перевищень гранично допустимих концентрацій досліджуваних домішок не виявлено. Було відібрано та проаналізовано 420 проб з трьох посів, які знаходяться в місті Рівне. Це ЖД вокзал, це Млинівська і це Чайка. І також кожного дня протягом 10 днів виїжджали не стаціонарними, а від'їжджали по місту і брали проби повітря в 6 точках. В мовно-чистій зоні ми взяли вулиця Волинської дивізії, вулиця Драгоманова, це район обласного музею, і палац хіміків. Забруднені ми взяли більш, це вулиця Чорновола, це біля облспоживчої спілки, це вулиця Степана Бандери, це біля ринку Дико, де заїжджати там стоїть з цієї сторони, і це вулиця Макарова. Найгірша ситуація, де найбільше скупчення автомобілів. Втім, як зазначив Богдан Масовець, для більш ефективного аналізу є необхідність поставити ще один, четвертий пост в умовно чистій зоні, щоб урівноважити дані спостережень для значного зменшення комплексного індексу забруднення атмосфери, за яким проводиться загальна оцінка стану повітря міста. Найкращою для розміщення такого посту є зона поблизу обласного краєзнавчого музею. Рівняни хочуть в Європу, проте наразі європейці завітали до Рівного. А саме делегація з Радомщанського повіту Польщі. Як зустрічали гостей у нашому місті, що планують показати та, власне, про мету візиту, ви дізнаєтесь з наступного сюжету. На святкування Днів Європи до Рівного завітали гості з польського Радомщанського повіту. В рамках візиту вони візьмуть участь у урочистих заходах та костюмованому параді європейських молодіжних та дитячих клубів міста. Відвідують історичні місцини краю та промислово важливі об'єкти, а також підпишуть освітні угоди, що дасть змогу навчати школярів по обміну. Зараз будуть підписані угоди між школами деякими. Ми вибрали дві школи. І, безумовно, зразу будуть обміни між учнями, щоб вони не просто побували, подивилися і, не можу підібрати українського слова, вібрали в себе європейську ментальність. Ще раз кажу, мало повторяти, що ми хочемо в Європі. Треба так, якщо хочемо жити так, як в Швейцарії, то треба так і жити, не смітити, і так інше. І влада повинна бути інша, і народ повинен бути інший. Всі ми повинні готуватися до того, щоб стати європейцями. Плани стосовно партнерства у представників Польщі чималі. Зокрема, співпрацею вони планують охопити не лише освіту, але й культуру, промисловість та спорт. Першою ж ластівкою у цьому процесі стала медична галузь. Ми хочемо налагодити співпрацю в різних галузях. В моїй особі між Радомщанським повітом і Рівним була підписана угода між дитячою лікарнею і лікарнею Радомщанського повіту. Загалом представники Радомщанського повіту пробудуть у Рівному до 19 травня. За цей час, на переконання міського голови Володимира Хомка, вони зможуть спільно напрацювати чимало корисних ідей стосовно перспектив майбутньої співпраці в різних галузях. Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин. Пара білосніжних лебедів вже з'явилася на Лебединому озері. Наведуємо їх, 16 травня випускали усім містом. Помилуватися благородними птахами виявили бажання і польські гості, які приїхали до Рівного напередодні святкування Днів Європи. Такої уваги лебеді трішки засоромилися, тому і своїх кліток самостійно виходити відмовилися. Відтак їх довелося діставати звідти силоміць. Окрім білокрилих птахів, плаватимуть лебединкою ще і 5 качок. Аби усім пернатим було комфортно і безпечно, їм вирішили облаштувати спеціальний паркан, де вони зможуть гуляти, не боячись собак. Та це ще не всі метаморфози, яких цьогоріч зазнає парк, зізнається очільник міста Володимир Хомко. Що планують зробити, розповів і нам. Далі
Пряма мова. У нас закладені гроші, якщо все буде нормально з казначейством, в цьому році пробуримо свердловину, щоб була чиста артезіанська вода, поступала в фонтан і чисто наповняла це озеро. І друге те, що будемо робити, це в тій стороні озера буде зроблений фонтан спеціальний, який буде також, крім того, що він візуально буде гарний, він ще буде давати можливість додатково аерувати воду в цьому озері. І третє, це те, що ми заклали гроші, заасфальтують всі ті дорожки, які не встигли заасфальтувати в минулому році. Оце все буде зроблено на Лебединці. Шлюбів майже у п'ятеро більше, ніж розлучень. У квітні відділами державної реєстрації актів цивільного стану області зареєстровано 243 шлюби та 54 розлучення. Також у минулому місяці на Рівненщині зареєстрували 1346 народжень та 1390 смертей. 49 людей у квітні змінили прізвище чи ім'я. Про це повідомили з відділу державної реєстрації актів цивільного стану реєстраційної служби Головного управління юстиції. Література «Діти. Час». Саме під такою назвою у Рівному розпочався четвертий міжнародний симпозіум, організований Міжнародним економіко-гуманітарним університетом імені академіка Степана Дем'янчука за сприяння Центру дослідження літератури для дітей та юнацтва, а також лабораторія літературної освіти Інституту педагогіки України. Захід пройшов у форматі науково-практичної конференції та літературного фестивалю для дітей, що об'єднало представників із всіх регіонів України, а також їхніх іноземних гостей, дізнавалася Галина Кобилянська. Викладачі та науковці з усієї України зібралися у Рівному задля того, аби поділитися своїм досвідом з колегами та з'ясувати тенденції, проблеми і перспективи дитячої літератури у сучасному світі. Така мандрівна конференція вже є не першою на їхньому рахунку. На четвертому міжнародному симпозіумі присутні і іноземні гості. Мартіна Даква та Ірина Кошмінська завітали із Німеччини та Польщі, щоб презентувати власний досвід організації літературних проєктів для дітей. Коли ми розпочинали нашу кампанію, наша програма, наша фундація називалася «Програма здоров'я емоціонального». Бо я розуміла, якби ми назвали її «Програма для дітей», то ніхто б нею і не зацікавився. Але з часом ця кампанія читання раптом запрацювала і отримала увагу цілої області. А потім змінили назву на фундацію АБЦ-21 «Ціла Польща читає дітям», аби бути більш впізнаваними. Беззаперечно, література є корисною не лише для дорослих читачів, а насамперед для дітей, які вчаться пізнавати реальний світ за допомогою книги. Завдання, котре ставлять перед собою делегати конференції, та навіть більше того, їхнє щире бажання творити дитину духовно багатою. Я б ще одне слово додала до назви цього симпозіуму. Література, діти, час, я б ще додала простір. Простір, тому що наш простір, простір України, дуже важливий для усвідомлення дитиною, для її національної самоідентифікації. Література допомагає дитині зрозуміти себе, бо наша література, взагалі світова література для дітей, глибоко психологічна. Організовуючи паралельно конференцію для дорослих і безпосередньо літературні читацькі заходи для дітей, щоб уможливити дорослому науковцю серйозно поставитися до тих дітей, які сьогодні є справжніми. У рамках літературного дитячого фестивалю «Дивокрай» відбуватимуться різні ігрові заходи, театральні дійства, завдяки яким діти зможуть емоційніше сприймати літературу. А серед традиційних літературних зустрічей – знайомство із письменниками, презентації книжок та читацька конференція «Сучасне дитяче головне». Діти звикли, що в хрестоматії написано дата народження, дата смерті письменника, і намальований якийсь старий дядько з бородою, і вони уявляють собі письменників якимись такими невідомими істотами, які десь живуть там і можуть побачити тільки в книжках. Тому, в принципі, одною із цілей фестивалю є знайомство з письменниками безпосередньо, щоб діти зустрілися з ними живими письменниками, саме живими, щоб діти побачили, що це звичайні люди, побачили, що вони так само можуть писати, творити, а не просто дивитися статті про них в інтернеті або в якихось підручниках. Попереду в учасників конференції насичений день. Сьогодні вони представляють свої дослідження на розсуд колег відповідно до тем 5 секцій, а завтра разом підіб'ють підсумки дводенної конференції. Галина Кобилянська, Вадим Друздюк, випуск новин.
Як обіцяно, 3 роки чекають. Минулої осені ми вам розповідали історію інваліда першої групи Віктора Андрющенка. Усе життя він прожив у напівпідвальному приміщенні по вулиці Гребінки, 9. З роками його квартира дуже занепала. Підлога прогнила, стіни вкрилися грибком та пліснявою. Самостійно привезти помешкання до ладу у прикутого до інвалідного візка чоловіка не вистачало ані сил, ані коштів. За допомогою звернувся до міської влади. Втім, робити ремонт високопосадовці не поспішають. За рік у приміщенні демонтували лише гнилу підлогу. У чому затримка, намагалася з'ясувати наша знімальна група. Ось у цьому напівпідвальному приміщенні Віктор Андрющенко мешкає від народження. Ще рік тому, аби подихати свіжим повітрям, він був змушений плазувати по гнилій підлозі. Аби вона остаточно не провалилася під чоловіком, сестра пана Віктора Антоніна Кислова підкладала цеглу. Бачите, що робиться? Отакі, отакі тут пали. Вона кидала туди цих цеглин для того, щоб хоч цю гнилять. Втім, гнила підлога – не єдина проблема. У помешканні усі стіни вкрилися грибком та пліснявою. Самостійно зробити ремонт бракує коштів. Тому привезти квартиру до ладу з 2009 року просять у міської влади. За цей час останні зробили небагато. Оцінили об'єм робіт та демонтували підлогу. Знімали підлогу, слава Богу. Вже тепер більш-менш ясненька картина з цією каналізацією. Але ще поки нічого. От, ні проєкта не перероблений. Проєкт не перероблений. Поки із-за того стоять всі роботи. Втім, проект перероблювати поки що не поспішають. Кажуть, спочатку потрібно обстежити каналізаційну систему, адже швидше за все через неї усі проблеми. Ми запросили водоканал, тому що на подвір'ї 2 колодязі. Ми хотіли знати, куди йде ця каналізаційна труба, в який колодязь, чому мокріють стіни. Стіна мокріє, яка причина? Я зверталася до горводоканалу більше як рік тому. Питала, чи можна якимсь чином старі сіті використати для того, щоб каналізувати той приямок, з якого вся вода йде під поли оці, отам весь куток, геть він гнилий, і з нього просто ззовні йде вода. Тому треба якусь все-таки гідроізоляцію. Про те, що гідроізоляція не завадить, говорять і проєктанти. Саме головне, як на мене, це треба зробити зовні відвід води від будинку і гідроізоляцію. Скільки це коштуватиме, проєктанти поки що сказати не можуть. Новий проєкт підготують вже за місяць. Втім, чи вистачить у міста на це грошей – невідомо. Тому Віктору Андрющенко залишається лише одне – чекати. Юлія Бублей, Віталій Гудилко, випуск новин. Яка місія України у сучасному світі? Відповідь на це питання шукали представники влади, науковці, студенти під час міжнародної конференції у Національному університеті Острозька академія. До обговорення долучився і перший президент України, голова Конституційної асамблеї Леонід Кравчук. Тож, як ми виглядаємо на міжнародній арені світу через 22 роки незалежності, дізнавались наші журналісти. Україна маловідома. Соціологічне дослідження серед європейців показало, 64 респондентів ніколи не цікавились нашою державою або пам'ятають лише окремі факти про неї. 22% поверхнево знайомі і лише 14% добре поінформовані. Найбільше Україна асоціюється в них з писанками та петриківським розписом. Як змінити таку необізнаність і відкрити розмаїття нашої держави світу, вирішували провідні експерти під час міжнародної конференції в Острозькій академії. Долучився до дискусії перший президент України Леонід Кравчук. Переконаний, наша країна все ж рухається вперед до європейських стандартів. І нині значно швидше, аніж часів проголошення незалежності. Я вам можу сказати, що рухається зараз Україна в Європу швидше, ніж рухалася раніше. За визнанням самих європейських політиків, те, що зробила Україна за останні 2-3 роки, наголошую, 2-3 роки, і в політичному, і в технічному плані, в розробці документів і поясненні українського статусу сьогодні, який він є, вона зробила набагато більше, ніж зробилося раніше. Я це кажу на адресу нинішньої влади. Єдність, узгоджені дії влади, опозиції та народу допоможуть пришвидшити процес розвитку нашої держави. Переконаний Леонід Кравчук, нам потрібна модернізація і дієві реформи, зміни на конституційному рівні. Перша частина – це єдність і злагода.
Друга частина – це суспільний договір має бути виписаний, з яким погодиться народ український, незалежно від національності і незалежно від розповідання, куди ми йдемо, як ми йдемо і що маємо робити. Третє, влада і народ мають бути єдині. Місія нашої держави у світі має базуватись на розвитку, наприклад, промисловості, космічних програм, інформаційних технологій, духовності, вважає президент благодійного фонду «Схід-Захід разом», радник президента України Володимир Зубанов, який і став ініціатором проведення конференції. Однією з найважливіших є духовна місія України у світі, переконаний експерт. Ми дуже багата Україна історична, як народ, як земля. Маємо свою чудову мову, культуру і все. І враховуючи те, що ми є колискою слов'янського етносу сучасного, а слов'яни багато чого зробили в світі за останні там століття, а ми є колискою, то, звичайно, духовна місія вимальовується така, що нам треба зберегти і розвинути найкращі риси і традиції наших предків. Тож не дивно, що саме в Острозькій академії колисці знань та духовності експерти об'єднали свої зусилля задля визначення статусу України на міжнародному рівні. Освіта тісно поєднана з основними засадами моралі – це ще одна складова успішного розвитку країни, переконаний ректор академії Ігор Пасічник. На моє глибоке переконання, освіта не може рухатись вперед, якщо вона відстає від моралі. В такому разі вона робить крок назад, а не вперед. В Острозькій академії ми випереджуємо час, формуючи одночасно і християнську мораль, і високі знання. А тому, ще раз підтверджую, саме тут готуються провідники націй. Наша нація вже століття як шкутильгає, а перед тим стояла на колінах. І тепер ми хочемо різко стати на ноги і побігти. Це неможливо, запевняє перший президент. Усе потрібно робити поступово, виважено й обдумано. Тож експерти сподіваються, ця міжнародна конференція стане ще одним кроком в естафетному русі України до успіху. Ірина Мороз, Віталій Годилко, випуск новин. Чужому навчатися та свого не цурайтеся. Уже незабаром рівненські школярі поїдуть на гостини до Польщі. У рамках візиту до нашого міста польської делегації між 14-ю школою та шкільним електрично-електронним комплексом у Радомську було підписано угоду про співпрацю на освітній ниві. Деталі у нашому наступному сюжеті. Пакувати валізи школярам ще зарано. Втім, починати заочно знайомитись із Польщею вже можна. Сьогодні два рівненські навчальні заклади підписали із польськими друзями угоду про співпрацю. Підписали дві угоди, два договори про спільну працю між економіко-правовим ліцеєм рівненським і польська школа, ліцей номер 1, і електронно-технічна школа, і 14-та школа підписали тільки що відповідний договір про співпрацю. І хоча угоду тільки сьогодні скріпили своїми підписами, проте директор 14-ї школи Юрій Демчук запевняє, у рамках міжнародної співпраці вже готові і своїх дітей відправляти до Польщі, і їхніх приймати у себе. Каже, у школі для цього створені усі необхідні умови. Маючи таке начиння, сучасну школу, ми повинні безперечно з кимось співпрацювати. Ми, так скажімо, розпочали з Польщі. Ми надіємося, що будуть і французи, і німці, і англійці. Але розпочали свою, так скажімо, співпрацю з поляками, які найближчі. Вони перші, так скажімо, до нас звернулись, і ми раді приймати їх тут. Якщо казати про те, чи ми готові приймати, безперечно. Маючи таке приміщення, такі умови, не просто готові, ми раді. Перевірити, чи по зубам їм закордонний граніт науки, учні 14-ї школи зможуть вже незабаром. Якщо все буде добре, до Польщі поїдуть у липні, запевняє Юрій Демчук. Радіють з цього приводу і поляки. У рамках співпраці планують створити освітній трикутник між Польщею, Україною та Німеччиною. Ми хочемо зробити такий трикутник дружби між трьома країнами, аби наші діти могли приїжджати до України та Німеччини та навпаки, і таким чином обмінювати знаннями та вивчати культуру та традиції цих країн. Окрім співпраці на освітній ниві, між Рівним та Радомщанським повітом підписали ще декілька угод. В рамках тієї умови тієї співпраці співпраця відбуватиметься в різних напрямках. Головний – це три. Перша – господарська, друга – освітня, третя – і культурна, і спортивна, тобто різноманітні напрямки співпраці.
Такій тісній співпраці радіють як польські високопосадовці, так і рівненські. Переконані, вже незабаром вона обов'язково дасть свої плоди. Юлія Бублей, Віталій Гудилко, випуск новин. На сьогодні у мене все. Це був підсумковий випуск новин Рівненщини за тиждень. Я бажаю вам гарних вихідних. Нехай щастить. До зустрічі. Одяг ведучої від Блекі Дрес. Зачіска ведучої від салону краси «Профі».